війну, яку проводить проти нас одна країна, наш північний сусід. Цю війну підтримують і ще деякі країни, допомагаючи нас нищити. І хоча Росія сама себе декларує ніби країною з християнськими цінностями, але цікаво, що ті, з ким вона якби в коаліції, чи ті, які більш явно чи менш явно її підтримують, там не так багато тих країн, декілька країн, але всі ті країни вороже ставляться до християн. І всі ті країни перешкоджають Слову Божому, а деякі з них, ну, явно навіть наявність Слова Божого в цих країнах, деякі з них, просто мати Біблію вдома – це вже злочин. От Саша казав, що там були там наркотики, ще щось там. Ну, є країни, які наркотики мають злочин. От Північна Корея, сама наявність Біблії, якщо у вас не йдуть вдома, вже робить вас злочинцем, і вас можуть заарештувати. Всю сім'ю, в яку знайшли Біблію, можуть кинути в якийсь ГУЛАГ, там, в концлагер, в ці такі трудові лагеря. Навіть якщо там якісь будуть якби ніби обтяжуючі обставини, ніби що ти такий ось християнин активний, можуть навіть тебе на смертну кару. Слава Богу, що ми живемо в вільній країні, де Слово Боже вільно, і ми можемо вільно збиратися його читати. І одна із тих цінностей, які ми бажаємо, щоб Бог зберіг, щоб то так і було далі. Основний вірш, який я бажаю, щоб сьогодні ми розглянули, це повторення закону, книга Второзаконня, 29 розділ, 28 вірш. Те, що скрите, належить Господу, нашому Богу, а відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб ми виконували всі слова цього закону. Перших п'ять книг Біблії належать письму Мойсея, і саме ось закінчуються ці книги, це книга Второзаконня, п'ята всі збірки. Мойсей проголошує, що я вам відкрив, чи навіть це Бог вам відкрив, а я тільки записав, але я відкрив вам не все, що Бог знає, є щось скрите ще. І це скрите не належить Богові. Бог все знає, все знає. Це знаючий Бог. Він дещо нам відкрив, не все. Тому, наприклад, в нас є багато запитань. А як було так? А що було так? А що було до створення світу? Як буде закінчення світу? А що буде вічність? І на ці запитання Бог майже нам не відповідає. Де тільки невеликі натяки, можливо, щось пояснює, де нам треба просто повірити. А коли буде його прихід, другий прихід на землю, бо каже, я вам не відкрию це. І всі, хто вгадує це люди, які свідомо порушують Божу скритість, бо це буде від вас закрито. І навіть апостол Павло, який мав найбільше об'явлення від Бога, він сам визнає, що ми знаємо тільки частково тут на землі, і тільки в вічності Бог нам відкриє все в повній мірі. Чому? Тому що наш розум, він обмежений. Він навіть якби фізично не може вмістити те, що знає Бог. Бог говорить, мої думки вищі ваших думок. І тому сьогодні у нас також є багато питань, а що так відбувається в моєму житті, в житті моєї країни. І не на всі ці питання ми маємо відповідь. Бо є те, що Бог нам не відкрив. І це, що скрите, нам просто треба Богу довірити, що Бог знає, і Бог приведе нас особисто і земну історію. Є те, що скрите. Але головна ідея цього вірша, головний акцент не на тому, що Бог скрив, а на тому, що Бог відкрив. От скрите належить Господу Богу нашому, а відкрите нам та нашим дітям. Якби чудом являється те, що Бог нам відкрив багато чого важливого. Не тільки нам особисто, а нам і всім поколінням. Відкрив такий спосіб, що ми отримуємо від нього це об'явлення, яке є в святому письмі, яким є Біблія. І це настільки доступно, що воно зберігається з покоління в покоління.
Ось ця книга «Второзаконня», з якою я читав, вона написана приблизно було 3,5 тисячі років тому. І вона повністю зберіглася. І не тільки Мойсей читав, і ті перші покоління, воно збереглося до нас. Ось ця доступність Слова Божого, що Бог вибрав такий простий і доступний спосіб для навчання та зберігання в письмовому записі. Знаєте, якби Бог тільки відкрив це усно, щось Мойсею, і Мойсей усно передав тим поколінням. Не знаю, в якій би мірі ми б це усне передання би отримали, наскільки воно було б достовірним. А ми маємо повністю збережне Слово Боже. Далі наступний розділ продовжується ця ідея. Давайте з 11 вірша, 30 розділ. Адже ця заповідь, яку я тобі сьогодні приповідаю, не є надто важкою для тебе, ані надто далекою. Вона не є на небі, щоб можна було б сказати, хто з нас підніметься на небо, дістане її нам, щоб ми з нею знайомились і виконували її. Вона не є десь за морем, щоб сказати, хто з нас перейде на той бік моря, дістане її нам і ознайомить нас з нею, щоб ми її виконували. Адже це слово дуже близько від тебе. Воно в тебе на устах. Коли ти читаєш, коли ти слухаєш твоїх ухах і в тому серці, щоб його виконувати. Ось Слово Боже, яке Бог доніс, настільки доступне, настільки близько, що кожен буквально може мати його при собі, навіть в своєму серці. Це Слово Боже залишене нам. Цікаво, що оцей же самий і текст про Слово Боже апостол Павло приміняє до того об'явлення, яке ми отримали через Ісуса Христа, до самого Христа. Римлянам 10 розділ, з вірша 6. А про праведність, що з віри говорить так, не кажи у своєму серці, хто підніметься на небо? Це значить зрасти Христа додолу. Або хто ж зійде в безодню? Це значить Христа з мертвих підняти. А що каже Писання? Близько до тебе слово, воно в твоїх устах, в твоєму серці, тобто слово віри, яке ми проповідуємо. І вірш, давайте, 17-й. Тому віра від слухання, а слухання через слово Христа. Оця доступність була не тільки того, що Бог дав Мойсею, а доступність всього об'явлення. Особливо через те, що Бог зробив через Христа. Христос прийшов, і він став доступним не тільки для євреїв, а для всіх націй. І це доступність в тому, щоб ми в нього повірили. Якщо Мойсей, Бог каже, це доступність, що ви Слово Боже знаєте і можете його виконувати, його треба виконувати, то Павло говорить, що ми маємо в нього вірити. І знаєте, між вірою і виконанням є знак дорівнює. Бог говорить, що віра без діл мертва. Тобто, якщо ти віриш, ти будеш це виконувати. Якщо ти віриш, що Христос прийшов на землю для тебе, ти будеш його слухатися, ти приймеш його жертву, ти будеш його шанувальником чи ти його послідовником. Віра проявляється в послухі. Тому, наприклад, один із самих великих псалмів, він самий великий псалом по своєму змісту, самих великих по своїх ідеях, це псалом 119 в українському перекладі. Дивись, псалом – це роздуми про благословенність і цінність Слова Божого, якого ми маємо в Біблію. Деякі вірші, 104 вірша. «Від твоїх заповідей я порозумнішав, і через те зненавидів усяку дорогу неправди. Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці. Я присягнувся, вирішивши дотримуватися присудів правди твоєї». Тобто, слово, каже, твоє, це цінність для мого життя. Це моя щоденна інструкція, мій щоденний вказівник. Воно вказує мені, як жити. Тобто, Бог не просто дав слово Боже, щоб воно нас якось проінформувало, щоб ми були просто в чомусь обізнані. А це Божі вказівки, як нам жити. Це щоденна інструкція для життя. Саме так Бог бажає, щоб ми Слово Боже читали.
Ця заповідь дана тобі, щоб його виконувати. Пам'ятаєте, як наш перший уривок второзаконня, воно відкрите нам і нашим дітям, щоб ми виконували всі слова закону цього. Саме виконання. Так, Бог не все нам відкрив, але те, що Він відкрив нам, то Він відкрив нам найважливіше, як жити, щоб бути з ним на небі. Ось всі справи Бог нам якби дав повну вичерпну інструкцію. І нема такої людини, яка, читаючи Слово Боже, скаже: ну я не розумію, як жити правильно. Вона або не хоче так жити, або лукавить. Слово Боже ще раз ясно вказує, як нам щоденно жити, щоб бути людиною, яка подобається Богу. І Бог готов нам цьому допомогти розуміти Слово Боже і його виконувати. Відома така історія чи притча Ісуса Христа про двох будівельників, мудрого і немудрого будівельника, які построїли різні будинки. Один був радий, бо він ним користувався, а другий був в печалі, бо його дім розвалився. То головне, що відрізняє цих будівельників, ну це якби притча про наше життя, що відрізняє цих будівельників. Я читаю 7 розділ Матфія, 24 вірш 26. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного. Да? Яка різниця між цими двома будівельниками, чи двома цими способами життя, мудрим і немудрим? Не в тому, що один слухає Слово Боже, а другий не, не знає. Оба знають, оба слухають. Різниця в тому, що один тільки слухає, а другий слухає і виконує. Саме виконання Слова Божого приносить нам благословення і цінність. Тому не раз в Біблії є такий вираз блаженства, справжнього щастя. Один із них читається Луки 11:28. Слова Христа. А він відказав: дійсно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його. Бережуть в сенсі того, що воно йому дорого, цінне, і вони його виконують. Слухають і його бережуть, зберігають в цьому житті. Ось що блаженство. Ну і може, остання така ідея нашого першого тексту. Сказано, що Бог нам дещо відкрив. І те, що відкрив, він відкрив в такий спосіб, щоб ми маємо його вичерпно розуміти і знати, щоб ми знали і наші наступні покоління. Тобто, Слово Боже достатнє для нашого життя. Нам не потрібно якісь ще додатки. Тобто, думаю, ну, Біблія – це хорошо, візьму ще якусь духовну книгу, там, наприклад, якоїсь іншої релігії, чи Слово Боже хорошо, а може зараз Бог дає якісь сучасні об'явлення, послухаю якогось сучасного пророка. Ні, Слово Боже сказано, що воно достатнє. І воно навіть застерігає, щоб ми не шукали ще якісь додаткові об'явлення Божі, ніби нові сучасні інструкції. Павло пише коринтянам, що треба думати не більше від того, що написано. Бо якщо ви збираєтеся щось думати, щось міркувати, робити якісь висновки, але в рамках Слова Божого. За рамками Слова Божого, то вже буде від лукавого. Да? Чи відома історія, сказана Христом, про двох людей, які вмерли, про богача і Лазаря. Пам'ятаєте історію богача, який попадає в пекло, і там, ну, розумієш, що йому звідти не вибратися, а йому якби болісно за своїх братів, які лишились на землі, які підуть туди ж саме, бо живуть так, як він. І він починає з Богом ніби торгуватися, щоб якось тих спасти. Каже, може це у Лазаря, який в раю пішли туди, щоб він їм щось там сказав, і вони покаялись. А яка Божа відповідь? Вони мають Мойсея та пророків. Хай їх слухають. Тобто вони мають Слово Боже. Там все сказано, як жити, як каятися, як до Бога догодити. Їм не потрібні якісь нові об'явлення чи нові інструкції. І сьогодні ми зібралися тут, щоб ще раз поставити в центр нашого життя саме Слово Боже, яке нам Бог дав, щоб ми
по ньому жили. Саме жили. Саме виконання Слова Божого приносить благословення. Бо віра дорівнює ділам, дорівнює постам. Амінь. Давайте помолимося.